Вижити не завдяки, а всупереч. Всупереч російським обстрілам та бомбардуванням. Нікополь – місто постійних ворожих прильотів. Лише за минулу добу зафіксовано дві атаки. За словами очільника Нікопольської районної військової адміністрації Євгена Євтушенко, минулося без постраждалих. Як живуть, а точніше виживають у Нікополі, хто допомагає і чого найбільше потребують люди – репортаж Олени Мандалюк далі. До пункту видачі гуманітарної допомоги люди сходяться ближче до обіду, бо від самого ранку у Нікополі лунають сирени. Загроза обстрілів. Кожен день стріляють, да. Небезпека все время. Ну, люди привикають, да. Треба йти робити. Хто воює, а хто напрацює, да. Пані Раїса вже забрала продуктовий набір. На неї та чоловіка видали два пакунки. Гуманітарної допомоги вистачає на місяць. Адже, говорить, нині живуть лише удвох. Син воює на фронті. Деякими харчами навіть ділиться з іншими. В основному мука, макарони вже у нас, дуже багато макарон. Я навіть макарони відносила там, де на вокзалі є люди, які кушають. Муку тут доносили, макарон тут доносили. Але я цукор, воно так іде, ну, не знаєте, як воно, хватає якраз літрова. 2 літри фактично хватає на, ну, на місяць. Більше третини сімейного бюджету за допомогою продуктових наборів економить пані Ірина. Каже, за гумдопомогою приходить щомісяця. Жінка – пенсіонерка, але працює. Зізнається, попри два джерела доходу, на все грошей не вистачає. Мінімальне. 5-6 тисяч. 54. Важко, важко, важко. Квартири, ну, діти, внуки. Пакунки з продуктами вже отримали більше як 1500 нікопольців. Вчора видали 216, позавчора 260, 280, приблизно більше 200 кожен день видаємо наборів. Щоправда, цього місяця дещо змінилась категорія населення, яким видають гуманітарку. У грудні її отримали усі жителі районного центру та переселенці. У січні ж лише соціально незахищені верстви населення. Цьому місяці видають інвалідам всіх груп, видають малозабезпеченим, багатодітним сім'ям, сім'ям загиблих видається допомога. Також видається допомога людям пенсійного віку 60+, і видається одиноким матерям, одиноким батькам з дітками, видається така допомога. Такі обмеження не з вини влади, наголошують у ВРВА, кажуть, все залежить від можливості фондів, які допомагають Нікопольщині. От минулий рік від нас, на жаль, відтягнули частину допомоги, вона поїхала на Оріхівський напрямок, там була важка ситуація на Донецький напрямок. Те саме відбувається зараз, дуже багато допомоги переключається на Донецький напрямок, де ще важче, де не працюють магазини, де немає ніякої людей роботи, доходів взагалі ніяких немає. І ці продуктові набори – це, ну, реально єдине, що вони можуть отримати на своїй території. Цього року владі вдалося зберегти співпрацю із більшістю благодійних організацій, тож людей заспокоюють. Категорія населення для отримання допомоги змінюватимуться. Для отримання гуманітарної допомоги потрібен паспорт, код. І якщо інвалід, то потрібні документи про інвалідність. Якщо багатодітна сім'я чи матері-одиночки, то потрібні документи відповідні. А якщо родина загиблих? Теж, да, відповідні документи. Пункти видачі гуманітарної допомоги працюватимуть щодня до 15-ї години. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».